Купи сміття на тлі мальовничих краєвидів. Це туристична Колочава. Як привабити сюди відпочивальників, спосіб знайшли. А от проблема утилізації відходів актуальна, як ніколи. Підходи можна побачити і в річках, і на берегах, і в лісі, і навіть на узбіччях доріг. Люди кажуть, роблять це несвідомі жителі, однак упіймати когось за руку доволі складно. Приходять, кидають, чужіться. Так, днем ніхто, днем чисто. Так, звідти береть. Не йде велика річка, і вони висипають в річку, і то несе. Хтось розуміє, такі стихійні смітники і туристів відлякують, і самим неприємно дивитися, ще й негативні наслідки для природи. Але ми на гні, та але ми. Там тут іще ходить один на конях, то і вивозить, а хто у річку то кидають. Я, хто спалює, хто де, а так. Одного-двох пожирувати, да вже де видно. Проти зі сміттям мають органи місцевого самоврядування. Громадськість також має усвідомлювати свою відповідальність за збереження природи. Скидання відходів у річку через відсутність місць для їх переробки та захоронення – невиправдання. А для побудови сміттєпереробного заводу потрібні інвестиції. Упіймати ж за руку винного дуже важко, навіть так покарати ще важче. Низькі штрафи, по-перше, низькі штрафи. По-друге, зловити за руку і доказати на сьогодні механізм доказової бази занадто слабкий. В Румунії і голова села, як тільки прийде сигнал, що ось цей громадянин там зробив засмічення, і є свідчення однієї людини, я особисто буду приймати міри. Із січня цього року в Україні запрацював закон про сортування сміття. Це ще один крок до збереження навколишнього середовища. Проте поки мало хто дотримується закону, звідси і ріки сміття довкола нас.